А коли час настане, коли закон приймуть, ми скажемо їм ще зрозуміли, щоб вони зрозуміли. Правильно? Друзі, запрошуємо до виступів. Вірші, пісні. У нас є виступаючі свої по програмі. Але ми маємо чудову можливість протягом дня сказати, що виступити зі сцени. Тому що вночі там записуються люди. Але є ж день і є можливість. Давайте, будь ласка, будемо виступати. Правильно я кажу? Наш ж вільний мікрофон. Вільний. Тому, друзі, запрошую, зараз піду вас заводити. Дякую. Слава Україні! Друзі, у нас зараз є один з виступаючих, який нам розповість цікаву історію, яка відбулася вчора. Ви ж пам'ятаєте, коли ми тільки зібралися місяць, вже два місяці майже назад, коли перші дні, коли вони зібралися в антимайдан. Вони його там зібрали, вони почали ходити до нас, дивитися, пити наш чай, ми їх пригощали, запрошували, показували, ми пояснювали, за що ми стоїмо. Багато людей насправді почало приєднуватися до нас. І це була одна з найважливіших причин, чому їх потім зібрали в ці автобуси і поїзди і повезли назад. Щоб вони, знаєте, нашу ідею нанесли в масу. Зараз вони знову почали приходити до нас, їх знову звезли. Там, звісно, є купка молодиків, які не досить розумні, які виконують там команди, що їм дають. І вони думають, що це їх зв'язний час. Ну, це їх вибір. Ми щиро шкодуємо, що в них такий розум, але хто на що вчився. Я зараз запрошую на цю сцену одного депутата Львівської області.